Важко повірити, але перед нами жива, справжня за паспортом, за штампом у РАКСі, дружина Дідзьо. Ну, не Дідзьо, а Михайло. Дідзьо та інше. Як вам живеться з людиною, у якій повне роздвоєння особистості? Ви живете з Михайлом, а коли він наклеює бороду, сідає в свій кадилак, перетворюється на Дідзьо. Як живеться, краще не питати, це... Дуже складне питання, тому що, звичайно, бракує уваги, хочеться більше проводити часу разом, але все ж таки, коли приходить цей час, він все ж таки є, і я його приймаю як дар. Як давно ви одружені? Як давно ви у шлюбі? В шлюбі в офіційному не так давно, кілька років, але разом ми вже дуже давно, 16 років, з музичного училища. Ви працювали разом в одному гурті, ви також співаєте? Так, так. У нас був спільний гурт, гурт «Друзі». До речі, на каналі 1+1 шоу «Чотири весілля» використовують пісню «Наречена», яку написав Михайло, яку ми співали зі своїм гуртом. Так. Я тебе поведу, віру, надію, любов пронесу. Зараз ви домогосподарка, чи ви продовжуєте співати? Я співаю, у нас є студія вокальна, я займаюся з дітками, навчаю діток. Я вважаю, що шоу-бізнес не для жінки, і чоловік має робити кар'єру, а жінка все ж таки має бути вдома, і чоловік має приїжджати в обігріту хату, а жінка має підтримувати, бути таким фундаментом і опорою для чоловіка.